Друзі, гості каналу, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, ми працюємо сьогодні. Тут брат виорав своїм тракторцем. Зараз покажу вам, хто на каналі спочатку, ти знаєш, що я колись робив такого тракторця, зараз він у брата моєго, а я собі зробив другого. Зараз вам трошки поснімаємо, він тут боронує, будемо сіяти. Тут у нас чорнозьом, то капець, бачите таке, воно як пластилін виорилось і трошки вже підсохло таке. Але нікуди вже тягнути, треба сіяти, в нас дощі знову передають. Капець, Житомирська область плаває, коротше. Біля хати у мене то вже потоп, там не знаю коли вліземо, а тут де можемо, потрошки працюємо. Та й так, друзі, трошки зараз для вас поснімаємо. Думаю, буде цікаво. Я дивлюсь по таких саморобних, простеньких тракторах. Вам відосики дуже заходять, так що трошки будемо знімати. Може, часом під'їду сюди до брата, ще вам оранку поснімаю. Він сьогодні тут орав двома корпусами, але я був трошки зайнятий, не спів вам приїхати поснімати. Двигун тут на 15 кінських сил від мотоблока. І два таких міні-корпуска. Ну, в мене там відоси на каналі є. Якщо бажаєте, заходьте, дивіться. Ну, я для вас трошки, друзі, поснімаю. Там воно вдалечині. Мій дракончик стоїть. Будемо сіяти. Та й так, друзі. Думаю, для вас буде цікаво. Поснімаємо трошки. Ну, такий простенький тракторець. Це мій перший тракторець. А це вже другий. Завжди хотілося щось мощніше. Ти зробив собі трошки мощнішого, друзі. Вже цьому тракторі десь років 10. Ну вже на заводку паршивий такий, вже важко заводиться. Але ще брат ним все робить помаленьку.
Ну що, друзі, площу більш-менш вирівняли, по Борінці дали, ну таке, не скажу, що суперово, ну, зробили, але сіяти можна. Так що, друзі, будемо сіяти. Вже, як сію, не буду знімати. В іншому відео якось постараюся показати, як сіємо і так далі, друзі. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кому цікавий відеоогляд такого тракторця саморобного, на каналі є, там дивіться, шукайте. Як хто не знайде, пишіть, я скину ссылку. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.